Кропивничанин Дмитро Семенюк до повномасштабного вторгнення Росії був автором комерційної реклами. Після нього почав створювати соціальні відео про війну. Основний мій рід діяльності – це рекламний відеопродакшн. Ми знімаємо рекламу, скажімо, з акторами. Це все стало на паузу. Пригадує, як 24 лютого 22-го року в перші години вторгнення йшов до волонтерського центру і бачив на вулиці чоловіків-добровольців, які прямували до військкомату. Мені дуже запам'яталося, це запам'ятається на все життя, коли чоловіки отак от біжать різними маршрутами, там різні чоловіки, вони так на адреналіні, всі в настрої, і цей чоловік мене зарядив, він по плечу так бахнув, ззаді отут. Це було прямо тут. Російською мені сказав: братик, йдемо в воєнкомат, будемо тратата цих уродів. Власне, тоді в перші дні війни, і власне перший, і другий, і третій день, я почав розуміти, що таке оце пафосне слово. Там день єдності. Доброго дня. Сьомий день війни. Ми активно готуємо передачу на фронт. Зараз кончі необхідні теплі речі, термобілизна. Створювати відео для зборів допомоги на фронт почав у волонтерському центрі «Кропхаб». Знімали відео, там випускали для людей конкретно, щоб їх якось включати. Коли я прийшов на Козачий острів, в мене були от такі враження, коли я побачив, що це така суцільна артерія, така, яка і все б'ється током, все організовано, все прям пульсує. На вулиці все, якби стоїть палатка, і там тисячі людей під'їжджають машини, уїжджають машини, вигружають, загружають. За цими списками, які прямо на стовбі висіли. Скільки відео створив за 2 роки, каже, не рахував. Те, що ми його знімали, це справді круто, бо зараз ми от можемо пригадати, як це було. Пригадати оці всі емоції, що ми тоді переживали, як зараз ми це відчуваємо. Пам'ятаю, як в Кропхабі тут ланцюг з людей, коли передавали ці коробки. Це відео про протитанкові їжаки створив, коли для їхнього виготовлення збирали метал. Цих дядьок, які там, ну по суті, це в них статична така робота, працювати з металом, і там текст ми разом придумали. Така ця цитата була: «Їдуть русські браття». Ми ж не можемо зустріти їх без подруночків, і випиляє йож, да? Типу, того, що якби надо все таку от прекрасну доріжку. Відповідальність за зруйновані будинки, за поранених і загиблих, і на вас також. Закрите наше небо. Це відео створив разом з іншими кропивничанами для іноземців під час перших повітряних тривог. «Закрите небо над Україною» ролик. Багато з дітьми у цей момент, коли повітряно включили, це було так жорстко. Коли 15 оруючих дітей несуть в підвал. Не бажаю нікому таке пережити. Воно, я тоді пам'ятаю, от тоді мені це запам'яталось, от прямо я не міг просто знімати, мене аж трусить. Каже, з того часу організовує допомогу на фронт, нині збирає на зимові спальники для військових. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.